вчора, наприклад, міністр закордонних справ Російської Федерації відкрито і не соромлячись сказав, що найбільше антисеміти нібито серед самих євреїв, і що нібито Гітлер мав єврейську кров. Як взагалі можна було таке сказати напередодні річниці перемоги над нацизмом? Ці слова означають, що найвищий дипломат Росії перекладає на єврейський народ провину за злочини нацистів. Немає слів. Такий антисемітський випад їхнього міністра означає, що в керівництві Росії забули усі уроки Другої світової війни. А може ніколи і не вчили тих уроків. А тому питання, чи залишиться посол Ізраїлю в Москві, знаючи таку їх нову позицію, чи залишаться відносини з Росією, як зазвичай. Бо це все не випадково. Невипадкові слова російського міністра закордонних справ, великого знавця гітлерізму.